Вітаю всіх служителів, всіх гостей, всіх деяконів, пасторів, пасторів районів, регіонів, пасторів помісних, старших пасторів, єпископів, левітів, всіх, хто служить в адмінслужінні. Дякую вам за служіння, хай Бог благословить вас. Сьогодні прекрасний, чудовий час, і ми будемо мати Слово Господнє. Сьогодні проповідь або слово буде дуже глибоке і дуже духовне. На мій погляд, я ніколи не говорив на цю тему. Ми постараємося в простій формі розібратися з дуже глибокими духовними речами. І тема сьогоднішньої проповіді – секрети помазання. Секрети помазання. І так, з чого ми почнемо? Перш за все, ми зробимо так, щоб було зрозуміло, щоб було ясно нам. Ми задамо таких 5 питань про помазання. 5 питань про помазання. І так, перше питання. Чому служіння в одних виходить, а в інших – ні? По-російськи звучить, чому в одних виходить, а в других – ні? Ось так. Получається, бо виходить. І так, Дії 13:13. Ми читаємо такі слова. Відпливши з Пафи, ті, хто був Павлом, прийшли до Пергії Памфілійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. В іншому місці ми читаємо, що це був Марк. Чому Марк і чому Іван? Як правило, юдейська Іван був не з бідних, і тому юдейська знать мала 2 імені. Одне ім'я вони мали юдейське, а друге мали римське. Тому по-римськи він був Марк, це євангеліст Марк, хто написав послання до Марка, а по-юдейському він був Іоанн або Іван, як той, хто належить до юдейського роду. І так ми бачимо тут, що Марк Іоанн, він пробував місіонерство разом з апостолом Павлом. Але в нього нічого не вийшло. В кінці кінців він кинув Павла на півдорозі. Ми знаємо, що у Павла вийшла з Варнавою суперечка відносно нього. У них навіть конфлікт вийшов. В кінці кінців вони навіть розлучилися. І все із-за Марка. Також ми подивимося такі питання. Чому людина була успішним діаконом, успішним лідером домашньої групи. Поставили її пастором району чи регіону, він не успішний. Вернули назад, знову успішний. Чому був пастор району прекрасний, чи пастор регіону, поставили пастором помісної церкви, смерть і могила. Нічого не виходить, все валиться, церква не росте і одні проблеми. Чому у пастора помісної церкви роками 20 членів і не може ніяк збільшитися? Або 50 і ніколи не збільшується, або 100 і ніколи не збільшується, або 200 і ніколи не збільшується. В чому тут причина? Причина – різне помазання. Різне помазання. І так, як я зазначив, сьогодні непросте слово Боже. Ви знаєте, я пам'ятаю одного пастора району, його відправили в місіонерство, поставили пастором помісної церкви. І знаєте, був такий прекрасний пастор в церкві, він служив, це не з нашої церкви, в одній із помісних церков. І в кінці кінців, коли він став пастором помісної церкви, він упав у депресію. Він вів в депресію свою дружину. Він вів в депресію всю свою сім'ю. І церква вся була в депресії. Ніякого росту. І здавалося, знаєте, такого служителя, здавалося б, ну його треба зняти служіння, бо він завів всю церкву в депресію і сам з неї не вилазив. Но я порадив пастору мудро зробити, вернути його назад на пастора району. Вернувши його назад на пастора району, він знов став успішним, усміхненим, жінка задоволена, всі щасливі, всі радісні, все стало на свої місця. Причина яка?
різне помазання. Різне помазання. Ви знаєте, я це їхав в машині і слухав одну проповідь. Проповідь була про піст і молитву. Про піст і молитву. 20 хвилин я слухав проповідь. 20 хвилин. Ви знаєте, я через 20 хвилин втратив віру, взагалі, віру в Біблію, віру в Ісуса Христа, я втратив віру в спасіння, я все втратив, все, що в мене було. І в мене напала депресія. Моя дружина говорить, мені вже погано, виключ, виключ. Знаєте, чому чи ні? Причина в помазанні, це не його, не йому, не цьому пастору говорити проповіді, не цьому пастору говорити проповіді, не це не його. Він, знаєте, говорив за пісти молитву. Знаєте, пости молитва, це чи не важно, це ще не все. Якщо будеш поститься навіть і 40 днів, ти думаєш, що Бог сразу посмотрить на твоє голодання, а тебе відповість, нічого подобного. І що Бог буде довго смотрети на тебе. І він, знаєте, так викручував, що в кінці кінців я зрозумів, і поститися погано, і не поститися погано. І взагалі Бог такий жорстокий, і світ такий поганий. Все погано. Знаєте, знаєте, як в тому фільмі, ще все пропало. І я побачив, не його це помазання, нема в нього помазання на проповіді, бо проповідь повинна піднімати, перш за все, віру людей. Проповідь повинна піднімати віру людей. Ось завдання будь-якої проповіді – піднімати віру людей. Тому ось така ситуація. Давайте ми подивимося друге. Що таке помазання? Що таке помазання? І так ми подивились перше. Чому в одних виходить, в інших ні? Причина, знаєте, ми часто шукаємо, що причина це в гріху, в самій людині, що причина там якась ще інша. Ну, як правило, причина в різному помазанні. Причина в різному помазанні. І ми далі подивимося, в чому ця причина. І так, що таке помазання? Якщо ми подіємося дії святих апостолів 1:8, ми знаємо це місце Слова Божого, правда? Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Я думав раніше, що тут сказано про одне, про хрещення Святим Духом. Я не знаю, чи ви так думали. Но коли я уважно прочитав це слово Боже, то я побачив, що тут говориться про три речі. Тут говориться, на вас йде Дух Святий, про хрещення. Далі тут говориться про служіння, що ви будете свідками. І ще третє тут говориться про силу. Тому тут говориться про хрещення, про служіння і про силу. Так от сила – це і є те помазання, про яке ми з вами говорили. Тобто на кожне служіння є своя сила. Можна по-другому це слово «сила» перекласти, як ви отримаєте суперздібності, ви отримаєте суперзнання. Ось так можна перекласти це слово Боже. Ви отримаєте щось таке, що буде здатним вам бути успішними в цьому. Тому тут говориться… Не всі, хто хрещені Духом Святим, мають помазання. Не всі, хто хрещені Духом Святим, є служителями. Не всі служителя також хрещені Духом Святим. І не всі мають, хто хрещений і хто служить, не всі мають силу. Тому що, знаєте, про хрещення всі говорять, про служіння всі говорять, але про помазання я майже не чув ніколи проповідей. Майже ніхто не говорить проповідь про помазання, де його брати, де взяти оце, цю силу, ці суперзнання, суперздібності, розуміння і так далі. І ось ми бачимо помазання, тому ми можемо сказати так, помазання – це духовна сила або здібність, дана на конкретне служіння. Помазання – це сила або здібність, способність. По-російськи способність. І так, помазання – це суперсила або сила, здібність на конкретне служіння. Нема такого помазання на всі види служіння. Такого помазання немає. Знаєте, здається, я як пастор там чи єпіскоп, здається, що я вмію служити на будь-якому рівні. Ні. Я скажу, хто скаже, в якому служінні, мене ніколи не виходило і 5 хвилин даже. З дітьми. Я ніколи не можу служити з дітьми.
Ви знаєте? А знаєте чого? Я виріс в сім'ї, де було 14 дітей. Вони мені тоді надоїли вже, правда? Мені оця, от, оця арава, вона мене от надоїла ще тоді. Мене ніколи не виходило з дітьми. Моєї дружини виходить, але в інших служіннях мене виходить. Тому такого помазання на всі види немає. Далі. Це те, що тобі робити хочеться і що в тебе виходить. Помазання – це те, що тобі робити хочеться і в тебе виходить. Знаєте, є люди, які проповідують, вони виходять за кафедру, вони стають, браті і сестри, слава Богу, давайте ми скажемо. Знаєте, і ти не проповідь слухаєш, а дивишся на нього, скільки він протримається, він півгодини протримається чи впаде. І хочеться, знаєте, помогти людині. Помогти, знаєте, от, що тобі, що вам ще сказати, браття сестри, да? Скажи амінь, да. Тому, а є люди, які вийдуть за кафедру, знаєш, і ти вже забув, що ця людина проповідує. Він веде тебе по історіям біблійним, ти з ним подорожуєш по Ісаїї, ти з ним разом з Давидом, в Палестині ти побував, ти разом з Христом побував з ним, ти там сів їсти ці хліби, ти разом з Вартимеєм сліпим був, ти кругом був, у нього помазання, він тебе повів, і ти був там присутній. Помазання заводить в конкретні місця Біблії, помазання заводить туди. А людина, яка читає лекцію, це зовсім інше. Тому це те, що робити хочеться і що в нас виходить. Я хотів би зараз пояснити дуже непрості речі. Яка різниця між талантами, дарами і помазанням? І так перше. Таланти – це фізичні та розумові здібності, які передалися нам із фізичним народженням, з дня нашого народження. Таланти – це фізичні і розумові здібності, які дані нам з дня нашого народження, фізичного народження. Дари. Дари – це духовні здібності, які дав нам Бог після покаяння, народження згори та хрещення Святим Духом. Дари – це та духовні здібності, які Бог нам дав після покаяння, народження згори або народження свише, і після духовного хрещення. Ці дари нам дані Богом після духовного народження. Помазання – це здібність, знання та вміння, дані нам Богом через конкретних людей на конкретне служіння. Ще раз. Помазання – це сила, здібність, навіть дари, дані нам Богом через людей. Запам'ятали чи ні? Дари дає тільки Бог, таланти через батьків. То помазання йде від Бога через людей. І воно дається на конкретне служіння. На конкретне служіння. Помазання немає на все. Якщо тебе таланти, ти можеш грати на піаніно, то ти можеш грати на піаніно де угодно. Ти можеш грати в клубі, ти можеш грати на служінні, ти можеш грати вдома, ти можеш грати в парку. То помазання, воно дається на конкретне служіння. Якщо ти пастор району, то ти пастор району. Це твоє помазання. І якщо ти левіт, це ти левіт. Це твоє помазання. Якщо Бог дав тобі це помазання. Є ще одна різниця. Є ще одна різниця. Таланти вічні. Дари майже вічні. Я вживаю слово майже, бо є одне місце слово Боже, яке говорить, дари непреложні. То я говорю майже вічні. Але я думаю, якщо людина відступила, то вони поступово вмирають. Я так думаю. То помазання Бог дає і Бог може забрати. І ми це бачимо. Ми це бачимо, наприклад, в Саула Бог забрав помазання. Ми бачимо в Іуди Бог забрав помазання. Ми бачимо це в Валаама. Бачимо там Дмитрія з Нового Заповіту. Ми бачимо багатьох людей, яких Бог забирав помазання. Помазання – те, що дається, але воно може бути забране. Тобто, якщо ти в служінні, воно в тебе є, ти з служіння вийшов, воно в тебе забирається. І тому... Знаєте, тут мудрість. Тому пастора великих церков, я хочу зараз, щоб ми щось зрозуміли.
пастора великих церков, коли вони піднімаються, і церква декілька тисяч уже, то вони думають, що вони вже взяли Бога за бороду, знаєте, і в них все виходить. І дуже часто вони стають займатися бізнесом. І тут-то вони горять. Помазання бізнеса в них нема. Вони думали, що в них є. Вони думали, що вони знають всю систему управління. Вони думали, що вони знають всю систему фінансів. Вони думали, що знають всю систему менеджменту. Нічого подібного. Бізнес – це окреме помазання. Тому в цьому є невелика проблема. В цьому є проблема. Ви знаєте, моє помазання єпіскопа і пастора, яке моє помазання? Перш за все, це зрозумілі проповіді. Я скажу вам, що я цю проповідь, для того, я проповідь, мені Бог дає, як я проповідую? Бог дає мені відкриття, так? І я пишу проповідь. Ну, спочатку вона дуже складна. Я потім переписую, я не пишу проповідь, ну, повністю. Я пишу тільки принципи. Тільки, наприклад, пункт, там, дари, там, то, талант, і все. Я тільки, скажімо так, принципи, які направляють проповідь. І я переписую проповідь, буває, до 10 разів в сторону упрощення. Я постійно упрощаю, для того, щоб було зрозуміло навіть мені. Розумієте? Для того, щоб навіть я зрозумів кінці кінців. Не говорячи вже там ще про когось. Всі, щоб зрозуміли. Тому це моє помазання. Я вмію, в мене є дар, в мене є помазання упрощати. Складні речі робити простими. І я говорю про помазання, про дуже глибокі речі, але говорю їх простими речами. Моє помазання – це структура домашніх церков, це наставництво, яке я написав. Моє помазання – це прославлення наше, це наш храм, наш моц, наше МДЦ, навіть будівництво великого залу – це все є моє помазання. І знаєте, багато людей, вони в шоці, вони дивляться на рівень будівництва, на рівень будівництва цього, і вони розуміють, скільки там повинно бути грошей. Ну, нормальна людина, вона починає розуміти. Браття і сестри, насправді в нас грошей немає. Ми будуємо помазанням. От хочете, вірте мені, хочете, ні. Ми будуємо помазанням. Бог дає відкриття. Так, тоді, то, так, так, так. В результаті карантин, будівництво не зупинялося, ми не винні ні одної копійки нікому. Ми розраховувалися точно в срок. Це помазання. Це помазання. Тому я хотів би, щоб ми розуміли ці речі. Я хотів би сказати, а ти скажеш, а яке моє помазання? Як знати моє помазання? А ти запитай в когось із трошки старших в духовному плані за тебе духовних людей. Вони тобі скажуть. Не у підзвітних тобі. Твої підзвітні тобі наговорять багато. Вони тобі скажуть, що ти і соловей, і півень, ти все, понімаєш? Ти в старших запитай. Вони тобі скажуть, яке твоє помазання. Ті, хто тебе знають, але духовно в помазанні більше за тебе, вони розуміються в помазанні, в них є дар. І вони тобі скажуть, хто ти є, яке твоє помазання. І так, друге питання ми розібрали. Що таке помазання? Так? Що таке помазання? Тому, чому служіння в одних виходить, в інших ні? Це тому, що різне помазання. Далі. Що таке помазання, ми розібрали, що це духовна сила або здібність дана на конкретне служіння, на якесь конкретне служіння. Якщо ти хочеш мати ще одне служіння, треба ще одне помазання. Якщо ти хочеш ще одне служіння, треба ще одне помазання. Можна бути єпіскопом, але не вміти проповідувати. Нема помазання. Можна бути проповідником суперним і бути діаконом домашньої групи. Всього на всього. Але є помазання на проповідь. Тому є різні люди. І знаєте, чому ми експериментуємо? Ви замітили, ми на проповідь ставимо різних людей. Ми ставимо людей. А знаєте, що ми робимо в кінці кожного тижня? То нікому не кажіть тільки. Ми аналізуємо все. І дивимося, є помазання на людині чи нема помазання. Ми дивимося, є помазання чи нема. Слухайте, завчити проповідь може любий, але сказати з помазанням тільки той, на кому Бог виляв Дух Святий. Амінь, амінь. Третє питання. Які є види помазання? Єфесянам.
Ефесянам, які є види помазання. І так ми доберемося до суті. Ми доберемося поступово до суті. Так, які є Ефесянам, Ефесянам. Ефесянам 4:7. Ефесянам 4:7. 4:7, 11:12. 7. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. По суті, це помазання. Кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тобто, згідно з тим, як Христос захотів нам дати. Далі, 11. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями. А ви не читали тут такого служителя, як апостоло, пастора, євангеліско, вчитело, помазанник? Ви такого не зустрічали тут, правда? Він сказав, одних так, других що? Так. Це різні види помазання. І так ми розберемо види помазання. Пасторське помазання – це диякон, пастор регіону, епіскоп. Це пасторське помазання. Звичайно, воно також розрізняється на диякона, пастора району, пастора помісника. Але це є загальне пасторське помазання. І, як правило, людина, яка росте в цьому, вона може дійти до епіскопа в помазанні. Далі. Це пророче помазання. Левіт, молитовник, пророк. Це помазання вчителя, наставник, проповідник, вчитель. Це помазання вчителя. Це адмінпомазання, фінанси, бізнес, управління, соцдопомога і так далі. Це різні види помазання. Я хотів би привести на простих речах. Вибачте, що я говорю про духовні речі так просто. Добре, перейдемо до техніки. Я люблю техніку. І так, автомобіль, легковий автомобіль, у нього яке помазання? Хто скаже, ну я умовно говорю, розумієте? У нього помазання перевозити кого? Людей. Правильно чи ні? Добре. Візьмемо помазання трактора. Яке помазання в трактора? Робити сільськогосподарську роботу, орати там, косити і так далі. Комбайн. Яке помазання в комбайна? Збирати що? Врожай. Добре. А яке помазання у корабля на морі? Яке помазання? Плавати що? По воді перевозити або вантаж, або людей. А якщо візьмемо літак, яке помазання в літака? Через повітря на великій відстані перевозити людей або вантажі. Добре? Якщо ми візьмемо суперний комбайн, або, наприклад, Mercedes-Benz суперний, і його помістимо в воду, скажіть мені, він довго проборсається в воді? Він довго поплаває? Або ми візьмемо трамплін і згори, значить, комбайном полетимо і будемо махати, значить, сілками, вілками і всім, щоб нам летіти. Чи довго ми полетимо? Да, далеко, рівно до землі, звідки ми починали. Тому, так як різне призначення у цих, а можна видів, наприклад, комп'ютер сказати, а комп'ютер він не возить, він не літає, він просто робить якісь там, значить, обчислення, інформацію збирає, аналізує і так далі. Тому це різні види помазання. І тому, як би ви не мучили трактора, так? Щоб він перевозив, наприклад, пасажирів, да? І сіли б на капот, і сіли на кабіну, і сіли ззаді на прицеп. Як би ви не мучили людей, трактора, скажіть, трактор потягне людей чи ні? Там в нього хватить сили, хватить. Дим буде? Буде. Шум буде? Буде. Но толку не буде з цього, комфорту в нього немає. Ось чого нема в нього. Тому, як би ви не мучили літак, і ви літаком по трасі крила обрізали, і ви якось старалися їм їздити, знаєте, ви б мучилися, але у вас нічого не вийде. Тому що це помазання дано для літака. Дано для літака. Ви знаєте, я був на одному служінні. Ще раз кажу, кашель – це не вірус. Це як на проповідь. Якщо якась проповідь така складна, то я починаю кашляти. Вже 25 років, так. Да. Ну, нічого. Я був на одному служінні в одній церкві. Там було поклоніння півтори години, а проповідь була десь 15-20 хвилин.
І я запитую пастора, послухай, я люблю в гостях все-таки аналізувати. Я подивився в зал. Хтось сидить, куняє, хтось вже, знаєте, через 40 хвилин вже ледь сидить, той вже сів, той закрився під видом молитви, спить, той, значить, ще що-небудь. Я запитав пастора, а чому ти мучиш людей півтори години? Він говорить, це таке помазання у мене. У нас помазання поклонників. Я говорю, послухай, у старшого пастора такого помазання не може бути. У старшого пастора помазання – баланс. Це поклонники, левіти, у них це є помазання. Твоє помазання – баланс. Ти повинен збалансувати поклоніння і проповідь. Ти повинен збалансувати молитву і там, об'яви. Ти повинен збалансувати це все. Ось твоє помазання, а не помазання поклоніння чи помазання молитовника, чи ще помазання якесь. Це помазання інших категорій. Ти, як старший пастор, повинен мати баланс. Ти повинен вміти це тримати. Він говорить, ти нічого не розбираєшся, ти баптіст. Я говорю, окей, добре. В результаті та церква була досить велика, вона розділилася і зменшилась досить до маленьких масштабів. І я зрозумів, баланс, ну представте собі, наприклад, пілот літака, яке в нього помазання, скажіть мені, яке в нього помазання? Керувати літаком. А якщо він вийшов би в салон і сказав би, слухайте, я вам зараз затанцюю. Як ви? Не проти, я пілот вищого класу, у мене 40 років стажу, я вам зараз затанцюю. Як би ви на ці танці дивилися, скажіть, будь ласка? Як би ви на ці танці дивилися? Ви сказали, дорогий пілот, сядь за штурвал. Слухай, хай стюардеса танцює. А ти, будь ласка, або пілот вийшов і сказав, слухай, чаю, можна я чай буду роздавати? Сказать, слухайте, ми без чаю обійдемося, ми будемо голодні, будь ласка. Ну ти краще займайся своєю справою. Керуй літаком, ми хочемо благополучно доїхати. Точно так само пастор, старший пастор, він повинен мати баланс, одне з помазань або, скажімо так, проявлень помазання – це баланс. Проявлення – це баланс. Знаєш, хочеш, я скажу одне відкриття зараз, дуже непросте і глибоке. Чи хочеш ти мати успіх у своєму служінні? Я ще раз задаю питання. Це відкриття і досить глибоке. І воно непросте, його не просто зловити за перший раз. Чи хочеш мати успіх у своєму служінні? Твоє служіння і помазання повинно співпадати. Ось коли у тебе буде успіх. Помазання і служіння повинно співпадати, тоді буде успіх. Чи не складно, браті і сестри? Чи зрозуміло? Я дуже старався дати це спрощеною мовою. Тому, якщо твоє помазання і служіння співпадає, в тебе буде успіх, де б ти не був, на якому рівні б ти не стояв, тебе буде успіх. Четверте. Які є рівні помазання? І так, браття, сестри, є види помазання, ми говорили, а є рівні помазання. Ми читаємо Марка 10, Марка 10, 35-40. Підійшли до нього Яків і Іван Заведеєві сини і сказали йому, учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, що попросимо тебе. Він сказав їм, а що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони йому сказали, зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а другий ліворуч цілив в славі твоїй. Ісус же сказав їм, ви не знаєте, чого просите? Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещусь? Можна я переведу це місце Слова Божого на просту мову? Підходить брат до старшого пастора чи епіскопа, говорить, слухай, я хочу мати помазання таке, як ти, бо ти право з тебе або зліво з тебе. Ісус говорить, слухай, ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, яку я п'ю, хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Христос говорить, послухайте, перш ніж говорити про помазання, треба розібратися в чаші і в хрещенні. Ось в чому треба розібратися спочатку. Далі. Вони йому сказали, можемо. Ісус відповів, чашу, котру я п'ю, будете пити хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені, але сісти праворуч мене чи ліворуч давати не мені. Це тим, кому
приготовлено. Це Бог Отець дає. Привожу, ще раз кажу, я пам'ятаю, скільки у нас на початку служіння до мене підходили молоді брати, які покаялися там, скажімо так, місяць-два назад, і вони говорять: пастор, помоліться за мене. Я хочу, щоб мене сліпі прозрівали, без ноги ноги отростали, значить, з колясок вставали і були. Я говорю: послухай, а ти не хотів би спочатку групи порядку постояти? Це не духовно. Це не духовно. Христос говорить: послухайте, ви не знаєте, чого ви просите. Спочатку треба чаша, і спочатку треба хрещення. Я забіжу наперед і скажу відкриття. Чаша – це жертва. Хрещення – це посвята. Чаша – це жертва. Христос випив чашу жертви. Кров проляв, як жертва. А хрещення – це посвята. Коли ми приймаємо хрещення, ми посвячуємо себе. І тому, дорогі мої, хочу сказати дуже просте відкриття, але глибоке. Твоє помазання ніколи не буде більшим за твою жертву і за твою посвяту. Твоє помазання ніколи не буде більшим за твою жертву і за твою посвяту. Послухай, один раз Бог мені сказав: знаєте, я сидів вдома, молився, спілкувався з Богом. Ви знаєте, мабуть, я не раз нагадую, я спілкуюсь з Богом кожен день і говорю з ним отак, як з вами. І Бог мені говорить про різні питання, про різні речі. І одного разу Бог мені сказав: а чи ти хотів би, щоб через тебе зцілялись масово люди? Я сказав: Господь, я не знаю. Бог мені сказав: якби ти витримав, я б тобі давно це дав би. А чи ти витримаєш, коли на служіння прийде 5 тисяч людей, після інформації прийде 10 тисяч людей? Служіння треба робити буде не 2 години, а 20 годин. Не раз в тиждень, а кожен день, по 20 годин в день. А ти розумієш, що ти вдома не сховаєшся? А ти розумієш, що ти не зможеш в кімнаті сховатися? А ти розумієш, що тебе будуть в двері стукати, у вікна тобі стукати будуть? Ти це розумієш? Прочитай про життя Ісуса Христа. Він сховатися міг десь чи ні? Де він тікав у гори, він тікав на лодку, він тікав у море, він тікав кругом. Написано, що місця йому не було ніде. І він сказав: мають лисиці нори, і пташки мають гнізда, мені навіть голову нема де приклонити. І Бог мені сказав: добре, ти сказав. Я буду через тебе діяти, але не так сильно, щоб тебе не зламати. Браті і сестри, я зрозумів, помазання, таке помазання, воно дуже важке, воно дуже непросте. Якщо ти згідний вмерти, а ти вмреш буквально через рік, якщо ти згідний вмерти, і якщо ти себе посвятиш цьому, кожному, кожній каліці, як Христос, як він себе посвячував? Прокажений йде, а він його за руку бере. Ось його посвята була. Він настільки себе посвячував, що він буквально говорив: Господь, Бог Отець, або ти його зцілиш, або я заражуся. У мене вибору немає. Або я йду на смерть за цього бідолаху. Ти повинен бути готовий за кожного каліку умерти. Ти повинен готовий за кожного каліку віддати свою квартиру, свій дім, свою машину, все віддати за одного каліки. Ось посвята і жертва. Тому твоє помазання не буде вище за ці два критерії. Тому про рівні ми говоримо. Перший рівень – це служитель. Так? Це служитель. Це діакон, це може бути левіт. Це перший рівень помазання. Ми говорили про види, різні види, а це про рівні. То горизонтально, а це вертикально. І так, або наоборот. Другий рівень – це служитель служителям. Другий рівень помазання – це служитель служителям. Це пастор району чи регіону. Третій рівень помазання – це перша особа, це пастор помісної церкви. І четвертий рівень помазання – це батьківство, це єпіскоп, це апостол, місіонер, який народжував, який творив, через якого щось народжувалося, який служить. Ось чотири рівня помазання. Але, як я зазначив, ці рівні ніколи не стануть вищими за жертву і за посвяту. То, що сказав Христос для синів Заведеєвих. Для синів Заведеєвих. Ви знаєте, коли я став пастором, я постійно вчуся. Я, хоч мені 60 років вже, я постійно вчуся.
Я постійно читаю книги, я аналізую служіння великих церков, я стараюся вникати, розширяти свою посвяту, свою жертву. Я стараюся, наприклад, за цей рік я прочитав вже 5 досить таких ґрунтовних книг, тільки за цей рік, навіть, мабуть, 7. І я стараюся постійно розширяти, слухай, своє помазання можна розширити, розширивши свою жертву і свою посвяту. Розширивши жертву і посвяту, ти розшириш своє помазання. Ось про що ми говоримо. І час нас так летить, ми в масках, мені легше, як вам. Тому п'яте питання, як отримати помазання? Як отримати помазання? Ми подивимося, це вже останнє наше питання. Це четверте царів в російському, друге царів в українському, 2.9.11. Так сталося, що коли вони перейшли, то Ілля промовив до Єлисея: «Проси, щоб я мав би для тебе зробити, перш ніж буду взяти від тебе». Єлисей відповів: «Нехай на мені подвійною мірою спочине твій дух». Помазання. «Трудного ти жадаєш», відповів Ілля, «але якщо ти побачиш, як я буду взяти від тебе, то так і станеться, а якщо не побачиш, то цього не буде». Отже, коли вони далі так рухалися, розмовляли між собою, раптом з'явилась вогнена колісниця і такі ж вогнені коні, і розділили їх між собою. Тож у вихорі Ілля був піднятий на небо. І так, браті і сестри, говоримо дуже простими речами. Як отримати помазання? Як отримати помазання? Ми говорили про рівні і про види. Різницю розумієте чи ні? То горизонталь, то вертикаль. І так, перш за все, готуй посудину для помазання. Перше, готуй посудину для помазання. Добре, якщо ти хочеш стати левітом, іди в музикальну школу, вивчай ноти, ходи на вокал, слухай кращих співаків, які тільки є, вчися музиці, поклоняйся Богу, розширюй свою посудину. Якщо ти хочеш стати старшим пастором, якщо ти хочеш стати пастором, а ти пастор району, чи ти пастор регіону, чи ти діякон, ти хочеш стати старшим пастором, ти повинен вивчити, що таке фінанси, що таке управління, що таке менеджмент, ти повинен вивчити, що таке будівництво, ти повинен вивчити, як людей приймати на роботу, звільняти з роботи, ти повинен вивчити систему консультації, ти повинен вивчити систему психологічної допомоги, ти повинен вивчити дуже багато речей. І якщо ти не приготовив цю посудину, то тебе може поставлять десь пастором помісної церкви, але ти їм ніколи не станеш, бо твоя посудина, вона не готова для того, щоб туди вилити іменно стільки єлея, скільки треба для старшого пастора. Тому готуй свою посудину, під будь-яке служіння потрібно готувати свою посудину. Різними способами. Читати, слухати, навчатися, набратися досвіду в когось, в кого є. Це треба готувати свою посудину. І тоді ти будеш готовий. Пам'ятаєте, що зробив Єлісей? Він говорить, воли даю на жертву, 12 пар волів. Ви розумієте чи ні? 12 автомобілів пожертвував. 24. Це 12 волів, 12 пар було. 24 автомобіля в жертву дав. Був бізнесменом. Плуги на костер зразу. Це поставте. Приходить Ілія і каже, я приходжу до когось, кажу, ідемо, за мною, будеш служити. Він говорить, добре, хата моя буде на дрова, а все, що є в хаті, на жертву. Ви таке бачили коли-небудь? Ось чому Єлісей отримав 2 рази більше. Він хату спалив. Він спалив все не хату, а все обладнання, яким він робив. Послухайте, для Ізраїля плуги, вони були на вагу золота. Вони були на вагу золота. Це по-нашому спалив 12 тракторів. Наприклад, там, я не знаю, Джон Дір. 12 Джон Дірів спалив. Один Джон Дір той до 500 000 доларів.
Ви уявляєте, яку жертву він приніс? Як він посудину свою приготував? Він ходив за Ілією і так, і так, і так, і так. Він вчився від нього, і так вчився. І йому сини пророчі йдуть і кажуть йому, а ти знаєш, що Ілія буде взяти? Він говорить, мовчіть, я знаю. Я знаю без вас більше. Я знаю все, я знаю. Він вчився, і Бог приготував його посудину. Далі. Друге. Знайди помазанника і вчися від нього особисто, чи через касети, чи через YouTube, чи через якісь інші речі. Ти повинен знайти подібне помазання, у когось помазання є. Ще раз. Помазання дається Богом через людей. Через людей. Єлисей не отримав прямо від Бога. Звичайно, прямо від Бога, але через Ілію. Тому знайди помазанника, побач те подібне, що ти хочеш. Якщо ти левіт, то ти хотів би ким стати? Ти хотів би співати подібно, як хто із помазанників? Ти хотів би пісні писати, як хто із помазанників? Тоді вивчай, слухай, навчайся. Якщо це неможливо особисто, це важко особисто, слухай його, читай про нього, слухай проповіді, слухай пісні і так далі. І третє, в молитві отримай від Бога помазання. В молитві від Бога отримай помазання. І так, приготов свою посудину, далі вчися від когось конкретно. Від когось конкретно вчися. Наприклад, якщо ти хочеш стати успішним діаконом, слухай, я тобі не помічник, я тобі нічим не поможу. Ти повинен знайти успішного діакона. І він, навчитися від нього. Ти повинен сказати, слухай, я тебе буду носити Біблію. Я буду за тобою ходити кругом. Я буду тебе підвозити. Навчи мене, що ти робиш. Як ти проводиш час. Слухайте, вчися від успішного. І в кінці кінців, якщо можна, хай він за тебе помолиться ще. І тоді ти станеш успішним діаконом. Всі думають, що старший пастор роздає всі помазання. Нічого подібного. Помазання має свої види і свої рівні. Тому навчися, і Бог благословить тебе. Знаєте, які мої вчителі? Звідки? Де я вчився? Я вчився, я скажу вам, на касетах. Я колись зібрав практично повну колекцію проповідей. Моїм першим вчителем, від якого я вчився, я знаю, що ви скажете, можливо, ми знаємо кінець там і так далі. Послухайте, я перше вчився в Джиммі Свагерта. У мене була колекція касет. Ні в кого не було такої колекції, як в мене було. Я проповіді слухав по 5 разів, по 10 разів. Я вловив, як він проповідує. Я вловив, як він розкопує Слово Боже. Далі я дуже сильно читав по 10 разів, мабуть, книги Йон Гічо. І також Джона, не Джоела, а Джона Остіна. Це, можна сказати, мої вчителі, в яких я вчився, при всьому тому, що тільки із цих трьох я особисто бачив тільки Йон Гічо. І особисто з ним зустрічався. Тільки з Йон Гічо. З іншими я навіть не зустрічався. Но я їхнє помазання вивчав, брав через касети, через... Ви скажете, а ти подивися, як закінчив Джиммі Свагерт, чи щось інше. Послухайте, це неважливо. Послухайте, це неважливо. Давид вчився в Саула. Чому він вчився в Саула? Військовій справі, державному управлінню. Він вчився, як організовувати життя царства і так далі. При всьому тому, що Саул упав, але він завжди, Давид, в кінці, пам'ятаєте, як Давид умер? Він написав пісню жалобну і говорив, батько мій, помазанік, коніця Ізраїлєва, і сила, надія Ізраїля. Для нього він завжди був помазаніком, при всьому тому, що він упав. Ми читаємо, також дивимося, що Йосип, він вчився, знаєте, в кого? У Потіфара. Він навчився управлінню у Потіфара. Ось чому Бог його послав до Потіфара. Послухайте, помазання мають навіть і невіруючі люди. Бог їх посилає. Наприклад, Навуходоносор. Він сказав, написано, це раб мій. Це раб мій. І тому Іосиф, він був готовий, тому що він навчився всьому у Потіфара. Ми читаємо Мойсей, він вчився у фараона. Чому і Мойсей став, скажімо так, вождем, лідером народу, бо він вчився не десь там на задвірках, він вчився у фараона. І тому він навчився всій системі державного управління. Всій системі державного управління. Ісус Навін вчився у Мойсея, Єлісей у Ілії, Тимофій у Павла і так далі.
Тому ти можеш знайти те помазання і вчитися. Я пам'ятаю, приїжджав Йон Гічо, то ми пожертвували на його служіння, я думаю, що ну, він не нуждався так, але ми пожертвували на євангелізацію, яка була в Києві, на служіння Йон Гічо, місячний збір нашої церкви. Місячний збір нашої церкви. Чому? Бо я вважав, що він є помазальником при всьому тому, що є різні слухи і так далі. Але він дуже багатого навчив. Про домашні групи. Знаєте, я виріс в сім'ї, я виріс у системі, де жінок не вважали за людей. Я виріс в церкві, де жінки – це був придаток до, скажімо так, їх величества чоловіків. Но тільки в Йон Гічо я почув, що лідерами домашніх груп найкращі жінки. Тоді почала ламатися, мої стереотипи почали ламатися, ще коли я був молодим. І в кінці кінців я прийшов до того, що повинні служити всі, бо в Христі Ісусі немає різниці між чоловіками і жінками. В Ісусі Христі немає різниці. Вдома є, в Ісусі Христі немає. Тому, браті і сестри, хай Бог благословить нас. Ми будемо робити висновки, будемо мати молитву. Давайте ми встанемо зараз для молитви. І так, браті і сестри, помазання – це здібність та сила, якою Бог наділяє через людей на конкретне служіння. Помазання – це здібність та сила, яку Бог наділяє людей, яку Бог наділяє через людей на конкретне служіння. Ти отримаєш те помазання, ради якого ти готовий жити і вмерти. Ти отримаєш те помазання, ради якого ти готовий жити і вмерти. Цінуй помазанників, незалежно від того, навіть якщо вони падали. Тому що вони не тільки служать, вони ще передають помазання. Немає кращого помазання чи гіршого помазання. Немає вищого чи нижчого. Оце я хотів би, щоб ми зловили. Це останнє відкриття. Немає кращого чи гіршого, вищого чи нижчого. Є твоє і не твоє. Амен, браті і сестри. Амен, амен. Ще раз. Немає кращого чи гіршого. Послухай. Ви думаєте, що найкраще помазання бути старшим пастором? Якби ти попробував хоч один день перенести всі ці нагрузки, я думаю, 90% відказалися б на другий день. Немає кращого чи гіршого, більшого чи меншого. Є твоє і є не твоє. І важливо розуміти, що це може бути в часі. Сьогодні є помазання в тебе таке, завтра Бог дасть ще більше, післязавтра ще більше помазання. Шукай його, і Бог благословить тебе. Ми помолимося зараз перед Господом. Я думав, Господі, за що я маю молитися сьогодні? В чому моя молитва? Давайте ми помолимося, браті і сестри, за всіх. Спочатку буде таких декілька простих молитв. Давайте помолимося за всіх діяконів, щоб на них звелося помазання діяконів. Амен. Щоб всі діякона, вибачте за тавтологію, були справжніми діяконами. Амен. Бог наш. Ми молимося сьогодні за всіх діяконів. Ми просимо, Господь, дай їм помазання диаконське. Помаж їх, Господь, розшири їхнє серце. Господь, покажи їм їхню жертву, їхню посвяту і благослови їх. Ми сьогодні прикликаємо помазання диакона на диаконів во ім'я Ісуса Христа. Хай зійде помазання, сила Господня, здібність Господня во ім'я Ісуса Христа. Давайте ми помолимося за пастирів районів і регіонів. Це люди, які служать, лідери, які служать лідерам. Пастирів районів і регіонів. Хай на них прийде помазання пастирів районів і регіонів. Амінь, браті і сестри. Господь, ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Хай помазання пастирів районів і регіонів прийде на всіх пасторів районів і регіонів.
Хай, Господь, прийде сила Твоя, здібність Твоя, жертовність, посвята во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь. Давайте ми помолимося за пастирів помісних церков. Це перші особи. Давайте помолимося, щоб на них зійшло помазання першої особи. Помазання людини, яка відповідає за все в церкві. За все. І знаєте, один пастор мені сказав, пастор, а мене того нема, мене того нема, мене того немає. Я говорю, дорогі мої, а хто тебе заставляв ставати пастором помісної церкви? Це є відповідальність. Це те саме, що женитися чи вийти заміж. Все, твоя сім'я, ти відповідаєш повністю. Це твоє помазання. Жертвуй і посвячуй себе. Давайте помолимося, щоб помазання пастирів помісних церков зійшло на всіх пастирів, які є помісними пастирями помісних церков. Во ім'я Ісуса, Господь, ми молимося, хай помазання пастирів помісних прийде на всіх пастирів, Господь. І хай Твоя сила, Твоя здібність, Твої таланти, дари, Господь, хай, Господь, Твоя жертовність і посвята прийде на них во ім'я Ісуса. Амінь. Амінь, амінь. Давайте помолимося за левітів, браті і сестри. Хай Бог помаже левітів. Хай на них прийде помазання левітів. Помазання Асафа, помазання Кореї, який служив у Давида. Хай прийде на них помазання того хору, який служив при храмі за часів Давида, за часів Соломона. Хай прийде Господь, хай прийде ця скинія Давида прийде, ця пророча скинія, яка була в Самуїла, хай вона прийде на наших левітів во ім'я Ісуса. Господь, ми ходатайство просимо. Боже праведний, благослови всіх левітів. Господі, хай помазання левітів прийде на них. Помазання Асафа, помазання Корея і Давида, хай прийде на них во ім'я Ісуса. Хай помазання пророка Самуїла, Господь, прийде на них, Господь. Хай, Господь, пишуться нові пісні. Хай співають в Дусі Святому, пророкують, моляться, благословляють. Ім'я Твоє хай буде благословенне во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса Христа. І ще одне помазання – це адмінуправління. Всі, хто служить, групи по порядку, знайомства, соціальної допомоги, хто роздає, допомагає, благословляє, бізнесмени, всі, хто управляють, хто жертвує, хто допомагає бідним, давайте ми помолимося. Хто відчуває, знаєте, таке це помазання я називаю помазання хлопчика помагає, знаєте, отакі от, ходить через поле, через гай, ходить хлопчик помагає. Оце помазання адмінслужіння, коли хочеться робити добро, коли радість получаєш від цього, коли вмієш робити добро, коли вмієш організувати щось, коли вмієш послужити во ім'я Ісуса. Ми молимося сьогодні і благословляємо, Господь, всіх, хто служить в адмінслужінні. Помаж їх і благослови, Господь. І хай благословіння прийде на них, Господь. Благословіння Іосифа, благословіння Мойсея, Господь. Хай прийде на них мудрість, хай прийдуть дари Твої, благодать Твоя во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти дав нам. І моя остання молитва, браття, сестри. Давайте ми подякуємо Богу за те помазання, яке є в нас, за те служіння, яке є в нас. Хоч служіння і помазання часом не співпадають, хай воно співпадає. Я молюся, щоб воно співпало у вас. Давайте подякуємо Богу за наше помазання, яке Бог дає нам во ім'я Ісуса. Господь, ми дякуємо Тобі за те помазання, яке Ти наділив нас, яким Ти благословив нас. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тебе, ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Ми дякуємо за довіру, яку Ти нам дав, за благословіння, за дари. Во ім'я Ісуса Христа. Всі сказали амінь і славу нашому Господу. Бог да благословить нас. Алілуя. Будьте благословені і будьте помазані в тому служінні, на який Бог покликав вас. З миром Божим.